сьогодні в Україні ми відзначаємо нове свято День єдності України. Це свято започатковане президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським. І ми тут всі зібралися, щоб продемонструвати свою готовність. Готовність протистояти будь-яким викликам, згуртованість та волю до перемоги. 30 років незалежності України продемонстрували всьому світу, що ми є суверенною державою. Що українці виборують своє право на незалежність та свободу. Сьогодні хочу сказати, що тисячі українців віддають своє життя за те, щоб у нас був мир та спокій на нашій землі. Крім того, хочу сказати саме важливе, що не війни, не голодомор, ні інші проблеми, які у нас були на нашій землі, не знищили України. І сьогодні ми теж переможемо.